За час повномасштабного вторгнення Дніпропетровська область пережила вже понад 600 ворожих обстрілів. Якщо скласти всі сирени докупи, то вони гули практично 30 днів. Застають повітряні тривоги і на роботі, і під час дозвілля. Часом піднімають із ліжка серед ночі. Одні вже звикли до цих пронизливих звуків, а інші і досі сахаються. Яка перша реакція на сирени у наших народних експертів? Ходімо, дізнаємося. Присісти хочеться і заховатися десь. Отак от. Сама перша паніка. Зараз вже звикли, але більше хвилювання за дітей. А, можливо, перша фраза або думка? Матюкатися можна? Ну, я сижу і все, ну, просто сижу і ніяк не реагую. Тому що, ну, переселенці, як би сирена для нас, це нічого не значить. Ну, це нецензурно. Ні, так, ну... надоели вони вже. Перша думка десь... заховатись. Але так, як в цьому місці, в Дніпрі, дуже мало сховищ громадських таких, яких обладнаних. Звісно, тривожно. На душі, це найголовніше, це тривога. Зразу ж виникає тривога. Неприємно. Вибачте. А можливо, перша фраза або думка? Не можна таке в ефірі говорити. Звісно ж, опять. А перші дії? Ну, ви знаєте, у мене нет інстинкту самозащиты, у мене нет падать, прикриватися. Я все-таки з переселенцем, я привикша к взрывам. Мене вже цим сильно не спугаєш. А, ну, це буде не дуже культурно. Можна і не культурно. А, ну, москалі. Яка в мене перша реакція на сирени? Ну, страшно. Зробити музику тише. Ну, яка реакція? Ну, громко, ні, роздражає. Де код, як його зберегти? Ну, якось так. Ну, тільки нецензурне слово. Можна й не більше ні, більше не є слово. Нормально, все буде добре, ми переможемо, все буде Україна.